збирати гроші, щоб віддати діткам. Семирічна Тетяна з мамою та братом бігтимуть, аби допомогти онкохворим діткам. Мама дівчинки розповідає, що до забігу готувались завчасно. У нас дійсно сім'я спортивна, діти мої займаються в спортивній школі, і я недалека від спорту. У місті благодійний забіг організували вперше. Житомиряни прагнуть підтримати маленьких пацієнтів обласної дитячої лікарні, котрі лікуються у онкогематологічному відділенні. Підтримати дітей з онкохворобами, тому що минулого року їх було більше 300 діток, які лежали в онкогематологічному відділенні, і лікування досить таки дороговартісне. Тому всі кошти, а це 150 гривень дорослі вкладають кошти, 50 гривень – це дітки. Всі ці кошти під час одразу забігу ми порахуємо і перерахуємо сьогодні ж на онкогематологічне відділення дитячої обласної лікарні. Сьогодні зібралися люди, які не байдужі до проблеми інших людей, до проблеми дітей і люди, які сповідують здоровий образ життя. Житомиряни завжди були небайдужі до проблем інших людей, і такі марафони, і музикальні, і спортивні проходять постійно, і постійно житомиряни збирають допомогу на не тільки нашим дітям, і військовим. До благодійного забігу долучилися цілі родини та трудові колективи. Дивіться, ми родина, да. Одна єдина. Приємно, коли можна совмістити от таке благое діло з хобі. Унікальний проект, тому що він піднімає з дивана здорових, аби підтримати власне здоров'я, і має благородну мету підтримати хворих діток. Саме головне – це не втрачати надію. І тримати, як можемо. Житомиряни переконані, такі акції мають підтримати родини діток, котрі мають онкопатології. У мене такий бігун, як я не знаю. Я з тим позивом, для того, щоб допомогти дітям, я прийшов сюди. А вже добігу, не добігу, це таке діло. Сили перетерпіти це все, надії, а ми вже як зможемо? Підтримаємо. Дистанції у 2,5 та 5 кілометрів долали і 30 поліцейських. Девіз нашого навчального центру, Житомирського навчального центру підготовки – це з людьми і для людей. Тому в нашому девізі воно, в принципі, все сказано. Олексій Кульбіда щоденно допомагає маленьким пацієнтам боротися зі страшною хворобою. Лікар відділення онкогематології на забіг прийшов з родиною. Сім'я не на словах знає про потреби хворих дітей. Головне – це підтримка. Підтримка дітей, які борються з таким недугом. І вони мають перемагати, а ми маємо їх підтримувати. Якщо чесно, я навіть без сліз не можу зайти до чоловіка на роботу. Це дуже важко. Такі заходи мають проводитися, бо ці діти мають жити. Під час благодійного забігу організаторам акції вдалося зібрати майже 80 тисяч гривень. Кошти перерахували на лікування онкохворих пацієнтів дитячої лікарні. Олександра Давидова, Тетяна Беляк, телеканал СК1.